Вітаю вас. Український уряд оголосив монетизацію пільг та субсидій. Від неї багато очікували, щоправда, не і розчаровані. 28 тисяч ОСББ по Україні сьогодні вимагають від уряду знайти нові шляхи для монетизації. Завтра в Києві, в Кабміні, відбудеться зустріч із представниками об'єднань. Івано-Франківські ОСББ також долучилися до національного флешмобу в кінці січня. Що вони тоді вимагали? Пригадаємо в сюжеті. Івано-Франківці можуть залишитися без пільг та субсидій. Керівники міських ОСББ долучилися до всеукраїнського флешмобу «Реальні кошти реальним споживачам» та звернулися з вимогами до уряду через закон про монетизацію пільг та субсидій, який увійшов у дію з початку 2018 року. Низка нововведень спричинила конфлікт між громадою та владою. Я маю відкрити рахунок, визнати себе надавачем послуг, тобто втратити статус неприбутковості. І 5 днів мені дається, щоб заплатити за електрику, там хто має газ, тепло, податки і зарплату. А ліфт, прибирання, ремонти якісь. Це хто буде оплачувати? Невдоволені законодавством не лише мешканці багатоквартирних будинків, але і представники місцевої влади. Начальник управління житлової політики департаменту житлово-комунального господарства Геннадій Пономаренко – один із тих, хто долучився до акції та підтримав громаду. Хочемо показати, що далі буде біда і що треба щось зробити. Хоча б як мінімум внести корективи в те, що вже зроблено, як максимум зробити кінцеву точку монетизації так званої. Тому що це зараз зробили, скажімо, проміжний етап. Кінцевий етап – це має бути адресна монетизація, коли людина, отримуючи якусь певну знижку на житлову субсидію або на пільгу, адресно отримує відповідне відшкодування собі чи на соціальну картку, чи іншим шляхом. Під час флешмобу франківці зачитали звернення до Кабміну і прем'єр-міністра України та передали естафету Києву. Олександра Берчак, Ігор Попик, ТРК «Карпати». Що змінилося з 31 січня для івано-франківських об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, дізнаємося у розмові із нашими гостями. Це Геннадій Пономаренко, начальник управління житлової політики департаменту житлової, комунальної політики та благоустрою Івано-Франківського міськвиконкому та голова правління ОСББ «Набережна 32» Сергій Шевченко. Вітаю вас, панове. Скажу тільки, що пан Геннадій ще й сам є головою ОСББ, тобто він і знає ситуацію з усіх сторін. Отже, насправді цікаво, що від 31 січня, саме тоді проходила ця акція, вона охопила всю Україну. Що змінилося? Можливо, ви, пане Геннадій. Насправді, я би хотів, для того, щоб пояснити саму проблематику, треба зрозуміти, що таке субсидія. Зі сторони споживача це виглядає як звичайна знижка на житлово-комунальні послуги. Насправді це трошки не так. Може, навіть сказав би більше, що взагалі не так. Насправді це рух грошей тільки від кого і куди. Так, це є адресна допомога держави конкретному споживачу, причому це має бути відшкодування частини квитанції за житлово-комунальні послуги. Але до цього часу споживач цих грошей не бачив, тобто він не тримав їх в руках. Тобто до цього часу це відбувалося звичайним таким шляхом, відповідно до поданих документів, там актів звірки, відшкодовувалося надавачу послуги, чи це ОСББ, чи управитель, чи Теплокомуненерго, чи Волиокотехпром, надавалося відшкодування, тобто на поточні рахунки. Відповідно відшкодовувалося там по державному, по місцевому бюджету, так були затримки, з цим вже трошечки навіть мирилися, там 2-3 місяці іноді були затримки. І, скажімо так, прийшла реформа. Ну, кінцева точка цієї реформи дійсно воно цікаво, і багато питань воно вирішить. Це кінцева точка, скажімо так, монетизація на рівні споживача. Що це означає? Що людина, отримуючи якусь послугу, не отримує вже зразу вже знижку на це і сплачує тільки свій обов'язковий внесок. А по факту використаних послуг сплачує всю суму, а частину цієї суми вертається держава конкретно особі. Тобто це має відбуватися або на соціальну картку, або, як було запропоновано, як варіант, на як здійснюються перерахунки через ощадкасу. Тобто гроші отримує вже не надавач послуги, а конкретний кінцевий споживач. Справа в тому, що зробили це з проміжним етапом, який якраз і поставив на вуха всю Україну.
Справа в тому, що це стосується не тільки об'єднань співвласників, це стосується абсолютно всіх надавачів послуг. І більше всього, звичайно, це б'є по ОСББ. Ну, так як у нас в місті Івано-Франківську ми трошки прогресивно вже працювали над створенням управляючих компаній, той же самий МІУК у нас одна з перших управляючих компаній, по них теж це досить мало вдарити. В чому полягає сама проблематика? В принципі, якщо зі сторони подивитись, ну, майже нічого не змінилось, крім якби відкриття додаткового рахунку в казначействі. Так? Але тут виникають питання по обмеженню використання цих коштів. Тобто, грубо кажучи, надавач послуги, чи це об'єднання співвласників, хоча воно не є надавачем послуги, скажімо так, управитель. Таким є колективним отримувачем, так, можна сказати, послуг. Чи так? Інша організація, яка надає послуги, відкриває казначейський рахунок, на який має вже отримувати не на свій поточний рахунок, а саме на той спеціальний рахунок відшкодування. Оті самі, які колись надходили просто на звичайний рахунок. Все би нічого, якщо б не було серйозних обмежень. Справа в тому, що використання коштів з цього рахунку досить обмежено по напрямках. Це може бути або податки, або сплата заробітної плати, або за енергоресурси, тобто за електрику, за газ, наприклад. Мало того, якщо ці кошти не використані протягом 5 днів, ці кошти просто щезають. Я хотіла б, щоб пан Сергій включився в розмову. Власне, ви вже відчули на своєму ОСББ ці зміни, ці нововведення? Ми відчули на своєму ОСББ зміни в тому, що ми вже не побачимо відшкодування пільги і субсидії цього року в себе на рахунку. Знову ж, після цього флешмобу, який ми проводили, після того, як ОСББ в Україні піднялися боротися з тим, що ввели нам 1 січня, з'явилась зміна до постановок, проект змін до постанови Кабінету міністрів 256, який, ну, трішки знівелював ті негативні плани, які були в Мінфіну. В чому, використання, власне, пішло пом'якшення? Ну, пом'якшення, що, по-перше, за 2017 рік нам пообіцяли, що зарахують на наші поточні рахунки ці гроші. Ну, тобто все-таки не на рахунки казначейські, які ви маєте, буцімто, відкрити, тільки 2017 рік. А 2018 рік ми маємо далі відкривати рахунки в казначействі, і знову ж там використання обмежено, здавати реєстри використання енергоресурсів по будинку. Ну, в мене, наприклад, в будинку одна електрика, платимо податки. Все, з тих всіх статей, які є. А у вашому будинку? Ну, це абсолютно однаково. Тобто, тобто в принципі, много збільшено. Ще вода, вода, газ є. В нас платять мешканці за воду індивідуально. А у скількох взагалі громадян з Франківську стосується от ця монетизація, ці нововведення? Скількох це стосується сьогодні? Абсолютно всіх. Тому що, поясню, житлово-комунальна субсидія, вона призначається не тільки на якусь окрему взяту послугу. Людині призначається субсидія на управління будинком, так, на тепло, на газопостачання, на водопостачання. Тобто ті всі субсидії, які люди до сьогодні мали, незалежно хто управляє, так, господарством будинку, так, воно все одно буде стосуватися буде кожного. Тобто, в принципі, у кожного є, крім інших послуг, і в тому числі і управління будинком. І знову ж повторюю, це більше всього б'є по об'єднання співвласників, тому що, ну, справа в тому, що такі зміни, схоже, вносилися, не розуміючи предмету. Тому що, якщо виставляється в основному тільки на зарплатний фонд і на податки, то треба розуміти, що ОСББ не є надавачем послуги і часто немає нарахувань заробітної плати. А більше таким йде чином уряд перетворює ОСББ на підприємства, які отримують дохід. Так? Я більше скажу того. Класичний управитель, тобто не той ЖЕК, який колись був, а класичний управитель, у кого є підрядні організації, у кого є виконання якихось ремонтних робіт, які включаються в тому числі в квартирну плату, не може фізично використати потім ці кошти. Тому що будуть вже йти не на зарплатний фонд, йому треба розрахуватися з підрядною організацією, йому треба відшкодувати за ті ремонтні роботи, які були закладені в ремонтний фонд протягом цього. І фізично, як би не старалися, ці кошти використати буде неможливо. Нараховувати наперед заробітну плату чи розраховуватися за енергоносії – це теж не вихід, тому що буде переплата. А що буде з цими коштами? Яка ну, ніхто ще не сказав. Вони там будуть
лежати на тому. Тобто це рахунок казначейський, це державний, тобто ними можуть і користуватись, так? Ну, якщо ви протягом п'яти днів, якщо протягом п'яти днів вони не використані, вони просто зникають з рахунку. Це одна з. Там десь на рахунках вони будуть. Ну? Просто таким чином держава, не маючи швидше за все грошей на оцю монетизацію, хоче залишити в себе ті гроші, які ніби вона дає на виплату пільг і субсидій. Нам, наприклад, в цьому році от ми хочемо брати другий теплий кредит, з чого ми будемо його платити? Тому ми от себе на зборах прийняли рішення, оголосили всім, що ми з 1 січня сплачуємо повністю 100% плату внески на утримання будинку при будинковій території. Прийдуть гроші, ми їх зарахуємо. Ну, ми стоїмо поки що на тому, щоб з 1 січня для ОСББ ми готові виступити волонтерами, зібрати заяви, зібрати всі необхідну документацію і дати це в управління соціального захисту населення, щоб вони виплачували людям на картки ці гроші. Нам їх не треба. Нам треба, щоб в нас постійно надходили кошти і ми собі могли спланувати роботи, якісь ремонти. Ну, кредит, наприклад, я ж його регулярно маю платити. Тому що мені 3 місяці затримали зараз пільги і субсидії, ну я ж не поясню це в банку. Наш номер телефону 067-550-2050, якщо ця тема торкається і вас, у вас є запитання, телефонуйте в студію, також у нас трансляція у Фейсбуку, пишіть свої коментарі. Ну і завтра представники ОСББ, їх 28 тисяч по Україні, ваші колеги, однодумці, прийдуть до уряду з своїми вимогами. В чому вони полягають конкретно, будь ласка, пане Геннадій? Насправді, ізначально вимоги поставились одні, і вони не мінялися абсолютно. Тобто, якщо зараз, скажімо так, піти на поступки в одному, в будь-якому випадку це не буде вирішення питання. Тому об'єднання співвласників ізначально поставили питання про те, що має бути, якщо вже стоїть питання про те, що буде адресна монетизація кінцева, значить тоді її треба вже враховувати на сьогоднішній момент. Тобто адресна, вона, гроші мають прийти до конкретного мешканця. До конкретної особи. Тобто, в принципі, якщо людині призначена ця, зрозуміти одну просту річ, що це не є державні кошти, як це можна зі сторони, да, подивитись, що от держава хоче проконтролювати свої кошти. Насправді це, грубо кажучи, постачальник послуги прокредитував державу, не отримавши певну суму, і потім не може тепер по великому рахунку отримати своє ж відшкодування. Тому ОСББ ізначально поставило питання, що має бути кінцева точка, адресна монетизація на рівні споживача. Всі борги, які хотіли теж ж заднім числом зробити по нових правилах відшкодування через реєстри, через нову документацію відкриття рахунків в казначействі, теж відшкодування йде по старих рахунках. Тобто це неприйнятно, ви цього не приймаєте. Так, ну, зрозуміти, правил про старі гроші, так? Зрозуміти, що ну, от візьмемо просто ті ж самі реєстри. Логіка тут взагалі відсутня, тому що виходить так. Призначає департамент чи управління в різних містах по-різному соціальної політики. І так призначає субсидію чи пільгу людині. Для того, щоб об'єднання співвласників чи управителю надати якусь інформацію департаменту соцполітики про призначених, спочатку треба у них взяти цю інформацію, переробити в свою таблицю трошки в іншому вигляді і надати обратно в департамент соцполітики. Враховуючи, яка важка бюрократизована у нас система, там 5 днів... Це однозначно не об'єднання, час. Ні управитель, ні постачальник послуги не призначає цю знижку, грубо кажучи, і не володіє інформацією, що на цей момент призначено людині. Тому що це залежить від багатьох чинників, від доходу людей, від кількості спожитої послуги і прочих речей. Тобто, в принципі, логіка абсолютно відсутня в такій процедурі. Отже, це дві вимоги. Це дві основні вимоги. Вони залишаються. А оскільки держава у субсидіях заборгувала вашому будинку? Скільки у вас квартир, пане Сергію? У мене 62 квартири, на сьогодні 13 тисяч гривень, там десь зависло. Так, ну а так ви підрахунок по Франківську робили, які це суми? Ну, в середньому ми спілкувалися з об'єднаннями, справа в тому, що є ж, по-перше, різні субсидіанти, так? Тобто в когось більшу суму визначають, в когось менше, але в середньому це мінімум половина нарахувань виходить. Тобто якщо, наприклад, будинок має нараховувати в місяць, отримувати
до 3000, ну, наприклад, так округляємо, то десь порядку 1500 будинок недоотримає оцих от якраз відшкодувань. Знову ж повторюю, вже навіть змірялися з тими випадками, коли це було затримки. 2-3 місяці, тобто виходили з тих положень якимось чином, але ну, такі умови, які поставили на сьогоднішній момент, вони не є прийнятними. Навіть за нових умов, і навіть якщо вони будуть ну, ідеальними, тобто держава буде повертати на рахунки фізичних осіб, але люди все одно повинні предоплату зробити. Тобто це теж ну, якби ноу-хау в нашій системі субсидій, так? Ну, і практично у нас ви зараз... люди готові платити? Ну, готові. До мене зверталися і пільговики, я пояснив ситуацію, сказав, ну, вирішиться питання, але на сьогодні ми маємо платити. Чому? Сусід, який не отримує субсидію чи пільгу, має платити, утримувати будинок той час, поки відшкодують з бюджету плату, яку мав внести той сусід, що має ту субсидію. Але ж на здоровий глузд субсидія – це пільга для людей, які просто не мають цих грошей в бюджеті своєму власному сімейному. Пенсіонери, там люди з інвалідністю і таке інше, тобто в них просто немає цих грошей, значить вони мають забрати там з харчів, там з ліків, так і платити. Тобто це чи може це призвести до якогось вибуху, конфлікту власне в самих ОСББ, в самих ну, будинках? У нас суми не такі великі, як за опалення, там за електрику, за газ. Вони на порядок менші. От. Але ну, потерпіти трішечки, я думаю, люди могли б, щоб дочекатися цієї монетизації. Якщо гроші поступлять людині на рахунок, вона вже тоді задумається. Вона їх, вони зараз в руках не тримали, ті тисячі гривень, що зараз йдуть на опалення, на електрику, на газ. Коли вона їх в руках потримає, вона тоді задумається, ага, може я таки поміняв вікна на більш енергоефективні, щоб менше витрачати того газу. Але це зміна мислення, це не швидкий процес. Ну так от до цього треба людей привести. Цікава інформація є на урядовому порталі, власне, за 7 лютого уряд вже звітує, Мінфін, про те, що механізм монетизації почав діяти. І от станом на 7 лютого казначейством перераховано вже згідно от боргів на 1 січня вашим же, таким як ваші, ОСББ в розмірі 9 мільярдів гривень, в тому числі на рахунки ОСББ і ЖБК, тобто житлово-будівельних кооперативів. На даний час, каже уряд, 50% коштів ОСББ отримали їх на свої рахунки в банках. Решта ж для отримання мають активізувати свою роботу з територіальними управліннями соціального захисту населення. О, цікаво, ваші ОСББ, на ваші рахунки щось потрапило? Дивіться, насправді це якраз була проміжна відповідь, скажімо, Мінфіну, тому що постало питання ще одне. Крім тих двох основних питань, які ставили об'єднання співвласників до Міністерства фінансів, було третє. Хоча б якимось чином активізувати роз'яснювальну роботу, тому що ні з того, ні з цього виникло таке питання, виникла проблема, а ніхто про це не знає. Як реалізувати, як правильно це зробити, яким чином відкрити ті ж самі казначейські рахунки, навіть ніхто не знав, тому що багатьом навіть прийшлось би внести зміни. Внести зміни навіть до статутів, а там невідомо, чи залишалась би неприбутковість у цих організацій. Тому вони вже пробували тоді, Міністерство фінансів пробувало хоч якісь, грубо кажучи, інформацію доносити. Насправді, знову ж, от ви читали в тому числі, якщо дивитися по відшкодуваннях таких гігантів, як там газопостачальні організації чи обленерго, порівняно з цим відшкодування в сторону ОСББ – це мізер. Тому, коли говорять про величезні суми, то тут треба брати до уваги про те, що якщо взяти в пропорції, то те, що йде на ОСББ, це не порівняно. Так, дійсно, от зараз йде активна переписка, тобто у нас є порядку десь до 250, да? Активних таких людей, які постійно зараз... По всій Україні, які ми координуємо свої дії, ділимось інформацією. От в деяких областях є, виявляються договори з Департаментом соціальної політики, де обумовлено, що вони надавачі послуг. Тобто це і є активізувати роботу з територіальними управліннями? Ну, вони вважали, вони це цією фразою хотіли все-таки наполягати на відкритті казначейських рахунків. Це воно якраз і є. Справа в тому, що після цього пішла друга хвиля. Справа в тому, що ОСББ активізувались не тільки самим флешмобом, який був один з перших, скажімо так, візуально видний. Да? Тобто ця робота йде зараз постійно. Об'єднання співвласників формують, направляють листи
Тобто є координаційні, грубо кажучи, центри, відправляється на Міністерство фінансів і до прем'єр-міністра. Тобто ці речі постійно десь контролюються, відслідковуються. Коли дають таку інформацію про те, що відшкодували, от стільки-то відсотків, тут же збирається якась інформація по всій Україні, в кого є якісь питання, проблеми, і чи дійсно відшкодували. Так, дійсно пішла інформація, що десь з вечора четверга по різних містах пішли потихеньку гроші. В когось це буквально тільки там за листопад, в основному це заборгованість листопад-грудень вже була практично у всіх. Тобто практично нікого не було за ті місяці відшкодувань. Когось пішли листопад-грудень відшкодування, і то треба розділити, є пільги і субсидії. Когось знаєш, пішли Луцьку, за січень. В Луцьку є досвід, коли міська влада підключилась, ну у вашому випадку це мав бути, напевно, ваш профільний департамент, і, можливо, саме там і відшкодували, вони цікавилися. Бо Луцьку влада активно долучилася. Частково Луцьк отримав, Нововолинський, я бачив, поотримував відшкодування. Але наша влада теж все тримала на пульсі, і у нас не було якихось конфліктів там з департаментом соціальної політики. У нас жодна ОСББ не відкрила рахунок в казначействі, тому що це абсурд був. Тобто ви все-таки дотримуєтеся однієї позиції, так? Сьогодні перші кошти пішли. Тобто по когось, Івано-Франківську? Так, тобто перші платежі по пільгах, наскільки я розумію, тобто я ще не зустрічав, щоб була... По боргах? По субсидіях не було. Ну, це є окремі розрахунки, тобто є державний, місцевий бюджет. А це ОСББ чи все-таки МІУК? І ОСББ, і управителі. Тут от якраз, дивіться, на рахунок міської влади. Ми в перші ж дні, як тільки це виникло, зразу мало того, що організовували спільно з керівниками ОСББ оці всі речі, і листування, і флешмоб, було декілька нарад проведено з профільними департаментами. Тобто, в першу чергу, це фінуправління, департамент соцполітики, і наш департамент був ініціатором цього. Всі прекрасно розуміли, що будуть проблеми абсолютно у всіх. Тобто, це не тільки у ОСББ чи управителя. Проблеми і департамента соцполітики виникають з тими ж самими реєстрами, як це правильно зробити. Справа в тому, що тут є величезна... Чому в різних містах зараз по-різному це сприймають? Є наказ міністерства. І коли почалася ця хвиля, грубо кажучи, протесту, вони дали роз'яснення цього наказу. Насправді, саме роз'яснення в деяких речах суперечить самому наказу. І ті, які міста, грубо кажучи, лояльно поставилися до цього питання, вони взяли до уваги роз'яснення і по замовчуванню, грубо кажучи, виконують далі. Тобто відшкодовують на поточні рахунки. Ті, які побачили юридично, що саме роз'яснення не означає зміну до наказу, залишилися на своїх позиціях. Тому в кожному місту виходить по-своєму сама реакція. Той же Луцьк мав на рахунках кошти, і міська влада розпорядилася по-старому, їх на свій, ну, на себе взяла це. Практично лист з'явився, це не наказ, але вони прийняли рішення і ті гроші направили на ОСББ, на відшкодування. Тобто вони таким чином хотіли якось погасити напругу, я так розумію. Хоча кардинально, якби суть справи від цього не змінюється. Ну, так? Від місцевої влади не залежить нічого. Ну, мають прийняти рішення, от внести зміни. От, а від місцевих ОСББ залежить, як бачимо, так? ОСББ вже спромоглись, навіть, ну, вийшли на прямий зв'язок з урядом, так? І завтра ваші представники готові зустріти. Там, я сам реєструвався на ту завтрашню зустріч, але так, з Міністерства фінансів не прийшло запрошення, там було питання задати, задали питання, позареєструвались наші голови СББ, але так до вечора, і вже під кінець дня вже висів їхній той сторінка, де реєстрація. На порталі є анонс, власне, який я сьогодні теж прочитала, про те, що завтра там чекають на ваших представників з інших міст, я думаю, що розумієте, насправді такі речі, вони трошки незрозумілі, тому що і так зрозумілі, які позиції стоять. Обговорення, ну, по великому рахунку, обговорення мало бути попереднє. Тобто для того, щоб запускати такі речі, треба хоча б виясняти ситуацію. Не робити ні з того, ні з цього заднім числом перехідний період, який невідомо як реалізувати. Якщо б він хоч без проблем реалізовувався, а коли ставлять перед фактом, коли наказ, образно кажучи, зареєстрований 16-м, по-моєму, січням, а в наказі сказано, що він вступив в дію з 1-го, ну це зовсім ніякої логіки немає. Получається вже по факту обговорення того, чого вже треба міняти. А от Кабмін ще от наголошує на тому, що це дуже хороша річ, тому що монополісти газу, електроенергії, вони тепер залишаться в стороні, а в ОСББ
і в мешканців, значить, будуть прямі зв'язки вже з безпосередньо насправді, з урядом, нюанс, з соцзабезом і таке інше. Нюанс якраз і полягає в тому, що навіть взяти обмеження по використанню коштів субсидій, я як ОСББ не можу використати ніщо інше, крім заробітної плати і енергоресурсів. Сплата тим же монополістам. Тим же самим монополістам. Тобто, по великому рахунку, а якраз... хто ж їм тоді буде платити? Тобто, ну, вони ж ці кошти будуть накопичуватися, повернення вам йде, і у вас будуть залишки. Куди вони мають потрапити? Ну, залишків насправді немає ніяких. Якщо людина, образно кажучи, має сплатити 50 гривень, її призначена субсидія з обов'язковим платежем в 20, значить ці 30 має компенсувати на рахунок хтось все одно. Тобто все одно вся сума має зайти. Немає залишків чи перелімітів, як це вважається. Це то, що йде по, скажімо так, то, що йде по лічильниках, да, колись було споживання по нормі, і чи людина менше чи більше спожила, там було по нормі нарахування тої субсидії. В результаті в кінці опалювального сезону були якісь різниці по цьому. Насправді зараз, наприклад, це вже по новому законодавству зовсім по-інакшому має виглядати. Це вже по факту використаної послуги. Тобто норми залишаються, але якщо людина спожила, грубо кажучи, не 4 куба води, а 3, то і субсидія буде призначатися на 3. І от якраз цей перехідний період, ну, він буде залежати знову ж не від людей самих. Справа в тому, що він закінчиться протягом року, якщо буде належно відшкодовуватися ці суми. Ну, беремо приклад. Приходить людині платіжки за всі послуги. Людина перший раз має сплатити за кожну послугу, та, яка вказана в квитанції. І якщо так, як сказано, згідно наказу, згідно правил, да, чи буде відшкодовано, скажімо, протягом там півмісяця, ну там до 3 тижнів, то, грубо кажучи, до наступного платежа буде людині відшкодована ця сума, наступний рахунок для неї не буде накладним. Але якщо буде відшкодовуватись точно так же, як для нас, для ОСББ, для управителів. Тобто з величезними простроченнями і боргами, так? Звичайно, тоді буде проблема. Та деякі люди не зможуть просто платити. Ну, квартплата це не є принципово. Тобто для людей квартплата порівняно з витратами на тепло чи на газ зовсім інше. Тут стоїть питання, чому піднялися ОСББ, тому що по великому рахунку втрачають все, що тільки було напрацьовано. Тобто кредитування, резервні фонди, ремонтні фонди, той же самий енергетичний кредит, да, там по енергоощадних заходах. Теплий кредит. Він по великому рахунку нікому буде не потрібен, тому що ніхто не зможе відшкодовувати ці кошти. У вас є завтра якесь лобі, представництво, правники, депутати? Хто буде завтра відстоювати насправді інтереси? Насправді дуже багато є зараз організацій, які дуже активно цим займаються, їм надають повноваження представляти інтереси. Тобто є дуже багато людей, просто не хотілося б зараз перераховувати, тому що когось не врахуємо. І буде, ну, є трошки громадські багато організації, які нам допомагають, асоціації. Там, де є асоціації, там юристи, які, але не просто юрист, а юрист, який працює з ОСББ. Він знає наше законодавство, і от Дмитро Левицький, коли з'явився ця наказ номер 1, він його так розжував, що там було зрозуміло, до чого ми прийдемо. Любий би прочитав і зрозумів, що то колапс буде в комунальній сфері. Зараз ці зміни, що нові прийшли, ми тут не затронули питання, є будинки, в яких є дахові котельні. От мене в будинку мешканці кажуть, ну, центральне це погано, давайте поставимо дахову котельню. Ви б знали, що вони там от придумали, ці нові зміни в цю 256-ту постанову. Ну, у нас є одна колега на Кармелюка. Голова ОСББ, яка зіткнулася, яка вже зіткнулася, вона не може заплатити за газ. Власне, і через запровадження оцієї монетизації. Тому що не субсидії нараховані і на тепло, яке виробляє та дахова котельня, а його просто не відшкодовують з бюджету тих коштів, вона не може чим заплатити за газ. Завтра її... Мало того, в залежності від кількості послуг, які йдуть через ОСББ, чи це управління будинком у когось, є непрямі договори, вода чи електрика, треба відкривати окремі казначейські рахунки. При цьому наказом передбачено, що якщо відкривається рахунок на водопостачання, значить треба надати відповідний документ, який, ну, образно кажучи, ліцензію. Де ОСББ надасть ліцензію на водопостачання чи на постачання електроенергії. Тобто нонсенс виходить абсолютно у всьому. Тому є певні вимоги, які абсолютно не мінялися. Ізначально були поставлені, і так на своєму і стоїмо. І уряд, там, фінансисти, вони не розуміють, що ОСББ – це в більшості це один голова і якийсь активний кістяк правління, яке допомагає йому. Ну, у нас немає. Ну,
Я не буду говорити за той лист, який прийшов про введення в штат інструктора по спорту. На штатів таких немає. Ми працюємо в основному на громадських засадах, без отримання зарплати, чисто волонтерством в себе на будинку. Ну і як нам ще от ті реєстри, от відкриття рахунків і стояння в тому казначействі, щоб проплатити ту газ чи електрику, встигнути за ті 5 днів, що не намітили. Ну, то було неприйнятно з самого початку. Враховуючи відсутність клієнт-банку, уявіть собі, 300 з чимось ОСББ, 20 кооперативів, плюс 10 управляючих компаній кожен день будуть починати зі дзвінка, бо будуть переживати, що гроші прийшли, а не встигнуть використати. Кожен ранок буде починатися або люди в казначействі, або телефонують, гроші прийшли чи не прийшли. І це протягом дня будуть кожен перезвонювати по декілька разів. Якщо б не було обмежень по кількості днів, так би не переживали, а так? Отже, Геннадій Пономаренко, Сергій Шевченко, успіхів вам і терпіння в боротьбі, таке бачення монетизації пільг та субсидій, запропонованих урядом тут на місцях, місцевими ОСББ, які завтра будуть в Кабміні захищати свої права і, в першу чергу, право на справжню монетизацію пільг та субсидій. Програму провела Олена Нечвідова. Хай щастить, залишайтесь на каналі «Карпати».